Добрий день! Я Ромашко Катерина, учениця 10 класу біолого-хімічного профілю. До вашої уваги пропоную послухати роботу на тему «Виготовлення темперних фарб в умовах шкільної лабораторії». Мета моєї роботи – отримання темперних фарб в умовах шкільної лабораторії на базі Рівненського ліцею «Елітар» Рівненської міської ради. Гіпотеза, оскільки темперні фарби складаються з хімічних сполук, то маючи потрібні реагенти, можна отримати темперні фарби для власних потреб. Для досягнення поставленої мети перевірки гіпотези необхідно вирішити наступні завдання. Прочитати і проаналізувати літературу з досліджуваного питання. Познайомитися з технологією виготовлення темперних фарб для живопису. Дати теоретичний опис методів виготовлення темперних фарб для живопису. Приготувати зразки темперних фарб для живопису, отриманими виробничими темперними фарбами, зробити малюнки, порівняти їх за кольором, структурою, по нанесенню. Методи дослідження. Теоретичні методи – підбір і вивчення наукової літератури. Практичні методи – хімічний експеримент, спостереження. Аналітичні методи – аналіз і порівняння експериментальних результатів, узагальнення. Різновиди фарб для фарбування. Акрилові фарби швидко сохнуть, утворюючи міцне покриття, не змиваються водою і не висвітає на сонці. Гуаш. Художній гуаш – це розхитаний пігмент з додаванням дистильованої води, білий гум арабської. Ця фарба володіє відмінною здатністю покриття матовою і оксамитовою. Олійні фарби виготовляються з пігментів, які подрібнюються в олійці. У порівнянні з іншими фарбувальними матеріалами, з олійними фарбами можна працювати набагато довше, до тих пір, поки вони зберігають вологу. Акварель – у сучасній якості прозорість, м'якість, чистота і яскравість кольору. Темперні фарби – темперні фарби, розведені водою фарби, приготовлені на основі сухих порошкових пігментів. Сполучною речовиною темперних фарб є емульсії, природні або штучні за своїми властивостями і складом. Темпера займає важливе положення між акварельними і олійними фарбами. Властивості темперних фарб. За своєю властивістю темпера щось проміжне між кольоровими і олійними фарбами. Коли темперна фарба сохне, вона змінює тон і колір. Одні фарби темніють, інші світяться. Його також можна розвести як водою, так і олією. І можна працювати тепер на папері і на полотні. До основних переваг темпери можна віднести швидкість її висихання, що значно прискорює процес фарбування і її дивовижну довговічність роботи. Виконані роботи темперною фарбою зберігають яскравість протягом багатьох століть. Практична частина. На вашому екрані 6 досвідів, які ми виконували. Перше – це отримання чорної фарби. Друге – отримання білої фарби за допомогою цинкових білил, баритових білил. Третій наш досвід – це малахітова зелень. Ось тут ви бачите рівняння реакції. Четвертий досвід – фарба жовто-свинцевий йодид. П'ятий наш досвід – залізний роданіт. Шостий – фіолетовий кобальт, ортофосфат кобальту. Практична частина – отримання чорної фарби, цинкові білила, баритові білила, фарба бірюзова, фарба жовта та фіолетовий кобальт. Висновок. В результаті вивчення історії фарб, методів їх виробництва і експериментів були зроблені такі висновки. Історія фарб відноситься до найдавніших часів. Історія темперного живопису вперше зародилася у Візантії. Ця техніка використовувалась для створення ікон. Встановлено, що склад темперних фарб різний, оскільки крім кольорового пігменту вони включають в себе зв'язувальну емульсію. Освоєно технологію виготовлення темперних фарб на основі яєчної емульсії. Доведено можливість використання хімічних реагентів як пігменту. Експерименти виробляли бірюзову, жовту, фіолетову, білу, чорну та криваво-червону в лабораторних умовах. Отримані фарби мають як перевагу, так і недоліки. Вони мають яскраві кольори і легко наносяться на папір, але займають багато часу та при виготовленні прихливі при зберіганні. Ви можете побачити, як
Ми намалювали рисунок звичайними фарбами та за допомогою темперних фарб. Дякую за увагу!